Облаштувати загальнодоступні ділянки на прибережних смугах Південного Бугу закликають вінницькі громадські активісти. Особливу їхню увагу привертає територія, що межує з міським пляжем Кумбари. 2006-го її частину віддали під приватну забудову. Це в першу чергу порушує положення вітчизняного водного кодексу і врешті-решт обмежує вільний доступ городян до річки, запевняють активісти. Вони пропонують створити на прибережній зоні парк, передати його в комунальну власність, тим самим забезпечивши збереження земельної ділянки у власності громади. Поява на березі Бугу зеленої оази площею 5 гектарів чи не найкраще задовольнить і вимоги закону. Одне з його положень чітко визначає ширину захисної смуги вздовж великих річок. А саме такий статус має Вінницька водна артерія. Перебережні захисні смуги встановлюються по обидві береги річок та навколо водойм у різу води в межинний період шириною для великих річок водосховищ на них та озер 100 метрів. Об'єкти, що знаходяться у прибережній захисній смузі, от вдумайтесь, можуть експлуатуватись, що знаходиться, якщо при цьому не порушиться їх режим. Тож проти облаштування пляжу «Хімік» на протилежному березі Бугу активісти нічого не мають. А його цьогоріч підганяють під європейські стандарти. Лежаки, зона для пляжного волейболу, футбольне поле, дитячий майданчик, душові кабіни та вбиральні – все це, обіцяють в мерії, з'явиться на ньому до середини липня. Сьогодні вже встановили нові грибки, лавочки, тренажер та облаштували дві зони для купання. Реконструкцію міського пляжу проводять вперше за майже півсотні років від його появи. Раніше обмежувались кошення трави та фарбуванням грибків і лавочок. І маю надію на те, що от такий стандарт, люди його будуть берегти, бо в принципі там кожного року робити такий обсяг робіт ми не зможемо. Десь 10 днів ми його здаємо, цей пляж, вже для повного комплексу робіт для купання. Ну і будемо надіятися на те, що люди будуть бережно відноситися до того, що вже створено. І ми будемо приводити до такого стандарту всі пляжі міста Вінниці, які призначені для купання. З'явилась на «Хіміку» і спеціальна вишка для рятувальників. З неї щодня за безпекою відпочиваючих спостерігає кілька волонтерів. Павло Діордієнко – один з них. Хлопець записався в пляжний патруль, аби допомагати людям. Каже, на щастя, його послуги поки що нікому не знадобились. Не доводилось мені ще нікого рятувати, так як працюю я з понеділка. Ніяких випадків не траплялося. В разі чого можу надати допомогу, витягнути людину на берег. Допомогти відпочиваючим в будь-який момент готові і медпрацівники, і лікарі на пляжі чергують щодня. З часом до них приєднається і охорона. В мерії кажуть, аби слідкувати за порядком у зоні відпочинку. Володимир Гройсман запевняє, якщо вінничани не знищуватимуть пляжний інвентар, з часом подібний встановлять і в інших міських зонах водного відпочинку.